Мені б хотілося дати пораду пану президенту. Забудьте, що ви працювали в театрі. Забудьте, тому що ви там читали ролі, які для вас писали. А тут ролі будуть вами читати, тому що це зовсім інша робота. Це не красиво говорити, а думати. І більше думати, ніж потім говорити. Ну, якщо це все ще можливо, це не є катастрофа, скажімо, деякі його тут заяви, які вже багатьох людей насторожили, що це вже все це, йому треба просто говорити відверто про те, що не можна казати, що ми всі президент. Ну, вибачте. Казати можна. Ні, казати можна. Так. Ну, по-перше, тоді я завтра прийду і скажу, слухай, я президент, я хочу тут змінити. Я розумію, це красиво сказано, да. Ми всі президент, але це ж неправда. Оце, Люмпену це дуже сподобається. Він може ходити з пляшкою пива і казати, а я президент, що ви від мене хочете? Тому треба бути уважним і розуміти, що роль змінилася. І в цій ролі треба більше думати, ніж говорити.